Далее вопрос от Инны. Добрый день, прошу вашей помощи. У моей мамы рак груди. Левая рука опухла и не может двигаться. Очень сильная боль. Слышала, что существуют процедуры физиотерапевтические, снимающие боль. Чем здесь можно помочь? Ви знаєте, звичайно, що потрібно тут дещо уточнити, тобто лімфостаз верхньої кінцівки відбувся внаслідок проведеного оперативного лікування, і чи він відбувся на фоні відмови від лікування. Тобто потрібно подивитися в корінь проблеми, якщо відбувся процес на фоні лікування, від якого пацієнтка відмовилася, не проводилося лікування. Значить, питання стоїть в тому, що, на жаль, пухлинний процес стоїть, можна так сказати, в конгломераті лімфатичних вузлів аксилярної ділянки, які є бар'єром для того, аби лімфа проводився достойний її відтік, притік з верхньої кінцівки. Тобто, якщо цей процес має місце саме в такому, з такої точки зору, то питання стоїть про те, щоб зменшувати в розмірі пухлини, що це можливо там хіміотерапевтичне, гормонне лікування, таргетна терапія. Лікування однозначно симптоматичне повинно бути. Якщо на етапі це проведеного оперативного втручання і спостерігається як наслідок, як ускладнення в результаті проведеного оперативного втручання, то потрібно однозначно виключити варіант пролонгації морбі. І після цього застосовуються венотоніки, застосовуються лімфотоніки, застосовується компресійна білизна, рекомендується гімнастичні вправи. Ну, якщо ситуація дійсно безконтрольна і далеко вже задавлена і далеко зайшла, звичайно, тоді варіант можливих мікрохірургічного втручання і усунення такої причини. Тут потрібно однозначне уточнення деяких моментів з приводу того, аби надати адекватну повну відповідь. І ще краще, звичайно, пацієнтку потрібно побачити. Пишет нам Юля. Добрый день. Подскажите, можно ли определить, сдав все анализы, пройдя обследование, почему не было лактации? Юля, я думаю, що в даному випадку постфактум можна багато чого дискутувати, навіть результативність цих дискусій. Тут можна озвучувати те, що на сьогоднішній день після лактації, на жаль, заднім числом жоден метод обстеження не озвучить вам істинну причину. Ну, потрібно звернути увагу на генетичність, тобто уточнити мами, яка була лактація. Потрібно обов'язково уточнити фактор анатомічної будови. Можливо, там є втягнений сосок, що, там, наприклад, дитинка не могла його адекватно брати. Навіть такі питання, як правильне прикладання до грудей, правильне віднімання від грудей, частота прийому, питання навіть там стіження пацієнтка, психологічний статус, якби загруженість фізичною роботою. Тут дуже багато комплекс факторів, які могли вплинути на те, що лактація була відсутня. Сейчас очень многих женщин не могут кормить грудью, насколько я знаю. Тут много моих знакомых, нет молока, и все, там день-два покормили, нет молока. Почему? Ну, вроде вот ты не нервничает, не переживает. Ви знаєте, я думаю, що на сьогоднішній день нічого нового, нічого особливого не змінилося. Не можу сказати, що в даному випадку настільки важливу роль грає там екологія, як ми всі звикли, імунітет, харчування. Ні, тут питання все ж таки адекватного, свідомого підходу до материнства, все ж таки питання правильного професійної підготовки власне майбутніх матерів і все ж таки бажання матері годувати, тобто якомога частіше прикладання, правильне прикладання. Якщо якби ми бачимо зниження лактації, можливий варіант додаткового стіження, що власне якби і стимулює.
лактацією. На сьогоднішній день немає панацеї таблетки, яка буде сприяти лактації. Но є дуже багато чинників, які вважаються не настільки важливими, але в комплексі позитивний настрій, зменшена фізична нагрузка, підтримка сімейна, часте прикладання дитинки і правильне прикладання – це все ж таки при великому бажанні, звичайно, мабуть, виключний момент в цьому всьому грає. Следующий вопрос от Светланы, мы частично отвечали. Оксана, добрый день. Скажите, пожалуйста, правда ли, что если у матери был рак груди, то, скорее всего, и дочь наследует те же проблемы? Не можна сказати, що скоріше всього, хоча ми до всім пацієнтам нашим, особливо тих, у кого двосторонні ураження молочних залоз, рекомендуємо обстежувати їхніх дочок на BRCA1-2 асоційований генетичний аналіз. Тобто є така схильність, є підтверджені вже на сьогоднішній день дані, що це успадкування можливе, але тим не менше це не 100% гарантія і онконастороженість повинна бути, але достатньо зробити, прийти в клініку інновації версії 1-2 асоційовану онкопатологію і якби це питання буде закритим або відкритим. На генном уровне можно как-то... Це власне генний аналіз, так. Дарья пишет. Оксана, скажите, пожалуйста, можно ли для профилактики самой пить мастодинон? Он ведь растительного происхождения и вреда не принесет, чтобы предупредить возникновение мастодинии или мастита, если таковые проблемы уже возникали во время кормления грудью и после отлучения ребенка от груди. Ви знаєте, я взагалі не прихильник самолікування. Можу сказати, що якщо мастодінон був призначений лікарем-онкологом, то загальна практика того, що курс після 3-місячного курсу потрібно 3 місяці перерви і бажано повторити другий курс. Тобто на протязі року, щоб було проведено 2 курси лікування. Якщо це було призначено лікарем, я думаю, що ви зможете це питання з ним обговорювати. Якщо ви вважаєте, що для профілактики і маститу в тому числі допоможе мастодинон, я якби не хочу заочно озвучувати своє крайньо негативне відношення до самопризначення, але ми якби застерегтися від нежиті, приймаючи судинозвужуючі препарати, також не можемо, коли навколо всі якби хворі. Я думаю, що тут однозначно, якщо враховувати, що вам воно не нашкодить, тоді якби навіщо враховувати, що воно вам чимось і допоможе. Я вважаю, що тут повинен бути професійний підхід. Екатерина пишет. Добрый день, меня зовут Екатерина, мне 44 года. Скажите, пожалуйста, какие профилактические меры нужны для предотвращения заболевания рака молочной железы? Насколько я понимаю, в моем возрасте это достаточно распространенное заболевание. Спасибо. Дуже хороше питання, дуже дякую за нього. Ви знаєте, завжди вважається, що хтось щось краще для нас самих може зробити, ніж ми самі. І, власне, це питання підтвердженням того, що найкраще, що ми можемо з профілактики зробити, це, власне, безкоштовно і зроблено нашими руками. Ми повинні себе обов'язково обстежувати, хоча б раз в місяць, так як я озвучувала на 5-10 день місячного циклу. Ми обов'язково повинні приходити на раз у рік на консультацію до мамолога. І ми повинні врахувати ще той факт, що самі ми можемо уникнути любого травмування молочних залоз, яке крайньо неприємно може вплинути на подальший розвиток ситуації. Це, мабуть, основне. На сьогоднішній день дуже багато чинників є абсолютних, відносних, питання харчування, питання дієт, питання екології дуже активно обговорюється, спадковість. Тим не менш,
менше, якби на сьогоднішній день імунітет – це панацея. Всі вважають, що мають право акцентувати увагу суто на цих загальноприйнятих речах. І одна таблетка повинна вилікувати з цього. Я наголошую на тому, що те середовище, в якому ми живемо, не може обмежити нас настільки, наскільки от хотілося б всім радістям цивілізації, якими ми користуємося. Через те, якщо ви для себе можете приділити 10 хвилин для самообстеження, якщо ви можете попередити усі варіанти непередбаченого травмування молочної залози, якщо ви можете приділити один день в рік для того, аби прийти до мамолога і пройти консультацію і допоміжний метод діагностики, я думаю, що це саме основне, що ви можете зробити для себе. Следующий вопрос. Что необходимо для установления правильного и своевременного диагноза? Ну, это уже, в принципе, мы отвечали, да, сама... Я повинна сказати, що діагностика однозначно включає в себе як клінічне обстеження, так і інструментальне обстеження. І чим раніше людина звернулася, тим більша доля все ж таки інструментального обстеження. Якщо ми вже під руками пальпуємо і впевнено ставимо діагноз клінічний в тому, що ми пальпуємо онкологічний процес, можна сказати, що ну, бажано би було, щоб це все було трошечки швидше. Я завжди кажу пацієнтам, які до нас приходять, що діагностика під руками – це все ж таки 60-70%. 30-40% залишається все ж таки за незрозумілими питаннями на користь діагностичних методів, ультразвукове обстеження, мамографічне обстеження. І мамографія на сьогоднішній день є золотим стандартом, і ніхто її не відміняв, звичайно. Через то, мабуть, з діагностики ви повинні знати, що ваше самообстеження приведе вас якомога швидше до лікаря. Професійний лікар грамотно зорієнтує вас на те дообстеження, яке потрібно зробити, аби уточнити остаточний діагноз. І якщо він буде встановлений, то він буде встановлений якомога раніше для того, аби прийняти лікування подальше принесло ефективний очікуваний результат. І для того, аби покращити вашу загальну виживаність, а не покращити всього-навсього якість життя.